У міському центрі турботи разом з волонтерами сьогодні працювали школярі. Семикласниця Анна Карачарт реєструє людей. Дівчина розповідає, чому допомагає переселенцям. Це такі самі люди, як ви. Вони так, ви також можете бути в такому становищі, і вам теж потрібна буде допомога. Продуктові пакети видає школяр Константин Казмірук. Хлопець каже, раніше волонтерив з татом. Вони разом розвозили допомогу переселенцям. Це допомога людям, які зараз там на сході тяжко перетерпають цю війну, і їм дуже тяжко. Я людям допомагаю винести продукти, допомагаю їм виносити їх, заносити, щоб люди могли донести їх, і допомагаю їм, щоб, наприклад, якісь приходять пенсіонери, щоб їм не було тяжко. Я мріяв на таку роботу, тому що це дуже добра справа, як для мене. Кожен продуктовий набір розрахований на 4 людей на один місяць. Один пакет важить 15 кілограмів, а коштує приблизно 1000 гривень, каже директор міського центру турботи Тимофій Слободниченко. Тут є чай, 2 пачки чаю, далі макарони, горох, рис, кілограм цукру, подивіться, скільки кількість консерв. Консерви самі різні, там є м'ясні консерви, там є каші, там є рибні консерви, там є квасоля. Також ми кладемо брикети з супами, такими розчинними, якщо знаєте. Є гречка в наших пакетах, літр олії соняшникової. Катерина Осліпчук робить каву. Дівчина каже, раніше віддавала свої заощадження батькам, які перераховували кошти для ЗСУ. Це аж легше на душі, можна так сказати. Приємніше так стає, коли людям добре. Наталія Горілова – харків'янка. Жінка проживає у Тернополі з квітня. Каже, вперше допомогу для неї оформляли діти. Це дуже приємно, і це наше будуще, майбутнє, і очень даже приємно. Олена Удріна з Краматорська до Тернополя приїхала у квітні. Всі щирі, такі добрі, веселі, дуже дякуємо, і так швиденько. Олександр Коваленко з Харкова. Чоловік розповідає, раніше вже приходив по продуктові набори до центру, проте сьогодні, каже, отримав ще й позитивні емоції. Це дуже приємно, настрій піднімає і додає сил. Тимофій Слободниченко каже, школярі, які захочуть волонтерити і надалі, зможуть приєднатися до команди центру. Ми вважаємо дуже важливим готуватися до відбудови нашої країни. І відбудова безпосередньо починається, для когось відбудова – це цегла та бетон, для нас відбудова – це мізки. І ми дуже хочемо, щоб відбудувалась наша ментальність як українців, що означає бути українцем. І ми хочемо, щоб діти так само долучалися до волонтерської діяльності, тому що я особисто вважаю, що бути українцем – це про любов до ближнього, бути українцем – це про любов до своєї країни, до своїх людей, це про допомогу, про волонтерство, про благодійність. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.